дитинства має бути безтурботним і щасливим. Тож дорослі, як правило, докладають чимало зусиль для того, аби подарувати дітям більше позитивних емоцій, радості і яскравих миттєвостей. У Смілянській дитячій центральній бібліотеці зустріч з маленькими читайликами – це завжди свято. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей особливу увагу вирішили приділити тим дітям, котрі враз подорослішали і вимушено через вибухи і обстріли разом з родинами полишили рідні домівки. Вимушено переселених діток запросили на майстер-клас з орігамі від Олени Корсун під назвою «Жирафа з паперу». Під керівництвом Олени Володимирівни діти будуть створювати чудових жирафів, які, ми впевнені, в кінці зустрічі подарують їм позитивні емоції і також гарні враження від цієї зустрічі. Зустріч також буде наповнена і сюрпризами, адже від наших вже постійних помічників, спонсорів та партнерів, від міської ради ми отримали для діток м'які іграшки, які вони в кінці заняття зможуть взяти додому. Будь-яку іграшку, яка їм сподобається, а також солодощі і, звичайно, приємні сюрпризи. Перед тим, як безпосередньо взятися до роботи, діти переглянули пізнавальне відео про дивовижних жителів африканського континенту – жирафів. Фігурку саме цієї тварини юні майстри старанно створювали з допомогою керівника гуртка початкового моделювання з елементами художнього конструювання та техніки орігамі, що діє при будинку дитячої та юнацької творчості Олени Корсун. Від неї діти довідалися, що фігурки орігамі володіють особливою енергетикою, тож створювати їх варто тільки з хорошим настроєм і добрими думками. Процес виготовлення паперових жирафів цілковито поглинув увагу хлопчиків та дівчаток, відволікши їх від тривожних думок. Діти виконували інструкції, майстрині працювали за спільною схемою. Проте жирафи вийшли зовсім не схожі один на одного, бо плями в них аналогічно відбиткам пальців у людей, які в природі вийшли у кожного індивідуальними. Не менш важливо, ніж розвиток творчих здібностей, що неодмінно стануть в пригоді юним відвідувачам книгозбірні, стала для них і можливість поспілкуватися з однолітками за чашкою чаю і солодощами. Гарного настрою юним майстрам додали і подарунки. Хотілося, щоб такі зустрічі, які відбуваються в дитячій книгозбірні, щовівторка дарували дітям позитивні емоції, посмішки, радість від спілкування і, звичайно, прививали любов до читання. І найголовніше, щоб діти були щасливими, здоровими, жили під мирним небом і всі мали можливість жити в рідних домівках і прославляти нашу неньку Україну.